Відтепер офіційно одружитися у Чернігові можна у двох місцях. Окрім РАКСу, тепер і у міському палаці культури. І зробити це можна лише за одну добу. Чернігів став одним з 20 міст України, в якому запрацювала програма «Шлюб за добу». Презентувати її приїхав заступник міністра юстиції Павло Мороз. Разом з місцевими можновладцями він взяв участь у справжній офіційній шлюбній церемонії для трьох пар молодят прямо у холі міської ради. Прошу відповісти вас. Сьогодні не просто день всіх закоханих, день, коли ви побралися. Сьогодні день, коли до Чернігова залетіла така частка свободи. Так що такі люди вас вітають і вас одружують, як воно? Ну так, внутрі все-таки немного було, так знаєте, не так передернуло. Ну, приятно. Соцсети, телевидение, везде идет реклама «Шлюб за добу». Вот. И мы как-то так позвонили, поинтересовались, подумали, большой день, 14 февраля, праздник, и решили сыграть, да. Вартість послуги «Шлюб за добу» у Чернігові – 980 гривень. В кожному місті ці цифри різні. У Чернігові ціна одна з найнижчих по Україні. Так, чернігівський мер сподівається, що це дасть заохочення молодим парам зі столиці, де вартість в кілька разів вища, приїздити і брати шлюб у Чернігові. Заступник міністра, випереджуючи питання про розлучення за добу, віджартовується, що хоче внести такі правила, що молодятам, які одружилися по цій програмі, взагалі забороняється розлучатись. Ми, як Міністерство юстиції, вивчили статистику і з'ясували, що до 40% шлюбів в нашій країні реєструвалися за прискореною процедурою. За кодексом люди, які хочуть одружитися, вони повинні подати спочатку заяву, потім чекати мінімум 30 днів, потім вони приходять до органів РАЦУ і вже органи РАЦУ нав'язують їм певну дату, коли потрібно прийти і зареєструвати шлюб. Але ми з'ясували, що до 40% реєструвалися за прискореною процедурою, тому що кодексом передбачено, що за поважних причин цей термін може бути скорочений. І люди знаходили ці поважні причини. І тому прийшли до висновку, що дивіться, якщо суспільство і наші громадяни, вони дійсно бажають одружуватись саме тоді, коли вони хочуть, то чому держава мусить нав'язувати їм свої права? Наш сервіс працює з лютого місяця. Вже більше 10 пар скористалися даною послугою. Є три прості речі для того, щоб зареєструвати шлюб за добу. Насамперед, це необхідно звернутися до організатора, подати відповідні документи і прийти на власне весілля. Нічого складного немає. Головною ознакою цивілізованого міста є зручні сервіси. І я хочу подякувати Владиславу Анатолійовичу за те, що він разом з Міністерством юстиції створив такий дуже гарний приклад для інших міст. Я думаю, що ця послуга є затребуваною, виходить, очевидно, з тих реалій, які сьогодні є. Ми також радіємо від того, що це одне з перших міст України пілотного проєкту.